І далі до нас доєднується гість до нашого ефіру. Це Станіслав Прибитько, директор департаменту з розвитку мобільного зв'язку Мінцифри. Він долучається до ефіру. Пане Станіславе, вітаю вас. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в країні зі зв'язком? Як на це впливають віялові відключення наші? Перш за все скажу, що відсутність зв'язку зараз – це не примха операторів. Немає світла, також не працюють і базові станції. Після відключення живлення перші 2-3 години ще зв'язок є, оскільки обладнання працює на акумуляторах, потім зникає зв'язок. При цьому одночасно з цим, за відсутності ще й Wi-Fi вдома у людей, люди переходять на мобільний інтернет, створюється значне перенавантаження на мережу оператора і погіршується якість зв'язку. Тому прохання до всіх під час віялових відключень не завантажувати з мобільного телефону великі відео, щоб у інших була змога додзвонитись при потребі. Під час повітряних тривог, коли відомо про запуски ракет, електропостачання обмежується. Це робиться ще для того, щоб при можливому обстрілі електростанції зменшити їх пошкодження. Тому ви зможете відчути погіршення зв'язку саме в цей час також. Якщо загалом, віялові відключення суттєво впливають на наявність зв'язку, оскільки вимикається відживлення весь район, і базові станції в ньому також перестають працювати. Зараз найскладніша ситуація з зв'язком в Одеській, Черкаській і Кіровоградській областях, але впевнений, що за рахунок дії ремонтних бригад електрокомпаній там скоро буде покращення зв'язку. Ну а взагалі, чи можу запитати, чи вдалося зменшити, бодай трохи, залежність зв'язку від електрики постійного живлення? Вся мобільна мережа українських операторів нараховує більше 34 тисяч базових станцій в усіх регіонах. І щоб ця мережа працювала, повинна бути постійна електроенергія. Хоча при цьому оператори об'єднують свої зусилля, щоб покращити зв'язок навіть при віялових відключеннях, коли базові станції вимикаються. В кожного з них є пересувні генератори, які вони розподіляють по населеному пункту так, щоб максимально охопити території та абонентів працюючими базовими станціями за рахунок якраз генераторів. Одночасно з цим раджу використовувати національний роумінг, який досить часто мені допомагає, коли я переміщуюся містом і не всюди є світло. Ви під'єднуєтесь до мережі іншого оператора, і якщо базова станція його працює десь поруч з вами, то ви маєте зв'язок. А тут ще така проблема виникла. Ну, ви знаєте, кому війна, комусь бізнес. Людям от почали часто телефонувати шахраї, пропонувати начебто підключити до якоїсь там резервної вежі, щоб, ну, бодай, мовляв, вони були на зв'язку без світла. Ну, а в результаті крадуть номер телефону, ну, і часто гроші з карток. Як це працює? І головне, як захистити себе від таких шахраїв? Що робити, якщо, ну, людина стала їхньою жертвою? Резервні вишки – це взагалі новий рівень креативу. Раніше навіть не чув. Мені якраз і телефонували минулого тижня. Пропонували підключення до такої вишки. Кажуть, послуга унікальна, безкоштовна, тільки для вас. Давайте. При цьому попросили ввести довжелезний код. А якщо я його не введу, то до того ж моя сім-картка буде деактивована через якісь технічні проблеми. Загалом таким чином шахрай запропонував мені деактивувати мою сім-карту і допомогти йому привласнити мій номер. Після цього він заходить в інтернет-банк та знімає все з мого рахунку, чи може навіть розіслати моїм друзям смс-повідомлення, що я в біді, терміново потрібні гроші, просять там декілька тисяч гривень, як мінімум, швидко перекинути на якусь карту. На жаль, досить часто шахраї роблять подібні дзвінки, я їх вже отримував втричі. Вони зазвичай пропонують якісь цінні виграші, врятувати банківську картку від неблокування. Деякі креативні навіть представляються службою безпеки Нацбанку, яка не має взагалі відношення до карток. Інші телефонують, щоб ви допомогли своїм якимось родичам, які начебто в біді. Далі просять робити певні дії, що призводять до втрати грошей на ваших банківських картках чи втрати доступу до вашого номеру.
Тому моя порада: не вимикайте критичне мислення, не довіряйте незнайомцям без перевірки. Ви завжди можете уточнити свого мобільного оператора, чи дійсно з вами контактував його представник, хоча це навряд. Ви можете зателефонувати до центру підтримки свого оператора, і він все вам пояснить. Якщо ж все ж таки ви стали жертвою шахраїв, то звертайтесь до кіберполіції або поліції. Я зробив так, коли отримав такий дзвінок. Угу. Ну і теж варто нагадати, що за наших технологій номер телефону прирівнюється до документу особистого, адже він прив'язаний часто до банківських карток і так далі. Його треба зберігати як зіницю ока. Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, які перспективи, чи інтегруються, чи можливо готуються якісь нові системи, нові мережі, чи інтегруються, наприклад, Starlink зараз у широкому вжитку в Україні, чи може він інтегруватися якось у систему, я навіть не знаю, як це сказати, я не технар, що називається, у систему зв'язку національного? Поки що основна функція Starlink забезпечувати фіксованим зв'язком за рахунок їх комплектів, але вже є ідея у цієї компанії об'єднатися з американським мобільним оператором для того, щоб протестувати можливість підключення супутників Starlink до звичайних мобільних телефонів, і в їх планах розробити спеціальні антени для супутників і розпочати таким чином надання мобільних послуг. Це поки що ідея на рівні тестування. Ми ще не бачимо, що це поки що працює, але в перспективі можливо колись і так і буде. Угу. Ну і ще одне коротке питання для тих людей, котрим це необхідно. Як відомо, певні провайдери, інтернет-провайдери пропонують якесь підключення до ліній, де може бути зв'язок навіть тоді, коли світло відключено. Ви можете пояснити для наших глядачів, що це таке? Так, дійсно, є така технологія домашнього інтернету, як пасивна оптична мережа. В суті в тому, що використовується менше обладнання, яке залежно від енергопостачання. Тому при цьому такі провайдери, маючи декілька лише генераторів, можуть забезпечувати покриття для мешканців на великій кількості будинків чи на всьому районі. Ця послуга зараз дуже активно якраз розвивається після початку віялових відключень, при тому, що дійсно працює домашній інтернет, якщо у вас немає світла. Тобто можете телефонувати свого провайдера, питати, чи є в нього енергонезалежний інтернет. І якщо є, то подавайте заявку, він вам підключить, і ви будете з Wi-Fi вдома, навіть коли немає світла. Пане Станіславе, я вам дуже дякую за розмову. Це було цікаво, пізнавально. І ще більше я дякую за роботу вашу і вашого відомства. Це чудово. Те, що ви робите, абсолютно щиро кажу. Це Станіслав Прибитько, сподіваюся, наголос правильно, директор департаменту з розвитку мобільного зв'язку Мінцифри. Зичу вам за можливості гарного дня і добрих новин. Побачимось. На все добре.